Ми виявили та ліквідували схему незаконного переміщення через кордон високоліквідних груп товарів. Це автозапчастини, парфуми, тканини тощо без сплати митних платежів. Шляхом приховування від митного контролю, а також встановили факти сприяння у цьому співробітниками Львівської митниці ДФС. У чому полягала схема? Організатором є 47-річний мешканець Ковальщини, який залучив до незаконного переміщення товарно-матеріальних цінностей 32-річного свого односельчанина. Схема ухилення від сплати митних платежів полягала у тому, що після фактичного придбання товарів у країнах ЄС у офіційних продавців, ці громадяни доставляли великі партії вантажів до місць перевантаження в Польщі для подрібнення партій. Через кордон вже перевозилися маленькими вантажними бусами. Причому іноді це було так, як у попередньому випадку, тобто залучались фізичні особи і перевозили подрібні партії до 50 кг та вартістю до 500 євро. А іноді транспортні засоби, завантажені товаром, заїжджали на митну територію України. Потім за сприяння посадовців Львівської митниці проїжджали безперешкодно кордон та їхали, розвантажувались на склад у Львівській області. Повертались на митницю. Митники вже фотографували пусті буси і звітувалися своєму керівництву про те, що на територію України фактично заїхали пусті буси. Орієнтовна вартість вилучених тільки на гарячому у ході першочергових слідчих дій товарно-матеріальних цінностей становить понад 4,2 мільйони гривень. Це попередня оцінка. Учора проведені ще два обшуки на території Львівської області, а саме за місцем реєстрації та фактично проживання одного з керівників Львівської митниці ДФС. В ході обшуків вилучено грошові кошти в сумі понад 100 тисяч гривень, майже 40 тисяч доларів. Більше 800 євро, понад 10 тисяч злотих, ювелірні вироби та каміння бурштину. Зареєстровано кримінальне правопорушення, передбачене частиною 3 статті 212 Кримінального кодексу України. У ході досудового розслідування отримано ухвалено проведення низки обшуків у місцях накопичення товару та місцях проживання організаторів.